Під час робочого візиту в Слов'янськ народний депутат Олексій Озаров особисто приймав мешканців міста в громадській приймальні. Основним питанням стала газифікація. На зустріч були запрошені люди з різних районів міста, але з однією проблемою. Где кругом газ? Тут йде газ, тут йде по вулицям газ, а переулок цей, 6 домов, без газу, тому що там одні пенсіонери і інваліди живуть. Це об'єкти, в яких розпочали газифікацію, але так і не закінчили. Люди 20 років чекають, що колись їм проведуть ці довгоочікувані 200 метрів газової труби. Подібна ситуація і в залізничному мікрорайоні номер 1, де на газ в оселях чекають 11 провулків та дві великі вулиці. Таких проблемних районів в Слов'янську 6. Займатись об'єктами по газифікації населення повинна Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України». Неодноразово Олексій Озаров звертався і в усній формі, і в письмовій до керівництва компанії. Для меня это одна из приоритетных задач сегодня – сдвинуть с мертвой точки процессы газификации в нашем городе и в двух районах. Это один из самых важных вопросов, которые я делаю. Та все ж проблема рушила з місця, і вже є розпорядження в «Нафтогазі» про фінансування всіх об'єктів по газифікації. Постанову внесли, тепер тільки фінансуємо. Всі наші 6 об'єктів – і «Донэнерго», і «Довженко», і «Семеновка», і «Николаївка», і «Собачевка», і «Соболівка». А ось Ганна Юрик вперше прийшла до приймальні півтора місяці тому з проханням допомогти придбати інвалідний візок. В жінки 5-річна дитина – інвалід, яку доводиться носити на руках. Тепер Ганну запросили, аби вручити новий інвалідний візок. Ребенок самостійно не ходить, тобто без коляски ми не зможемо ні вийти, ні погуляти, ні скупитися, тобто ніяких ні прогулок, нічого не було б. Ну, як би так, ми її носимо, звісно, ну, теж ребенку 5 років, вже так її як би, не поносиш на руках, як би хотілося. Тобто наші прогулки тепер стануть набагато длительними, удобнее и комфортнее. Благодаря Алексею Николаевичу.